Так що ти з нею Гоблінський. підняв? Капшуки оці от, зразок паразита міскожера. Воно все в гейзель. Павуча арфа. Павуча арфа. Добре. О, Потім чоботи що? жвавого кроку. Так. Це тобі кому? собі вдягни. Це типа на мого персонажа там. Мгм. Добре. Потім що? Шкіряні рукавиці дроу на лейзель вдягни. Обладунок з павучого шовку. Але він слабший. Які шкіряні рукавиці, що? Дроу А, шкірі. на лейзель. Угу. Легка одежа мінтари. Чоботи на собі вдягни. М. А де вони? Я щось їх не бачу уже. Ага, от А, чоботи. чекай, ні. Ну я вже вдів їх. А, ну і в мене ще її Міняємось. капшук. Міняємось, дай мені ці чоботи і на тобі ветсвайзер. Ти їх можеш забрати сам? Забирай. Ні, не можу. Не вдіть. Хейді. Хейді. Я тобі ці віддав. Так я ж їх і вдів, Ага. ні? Все, добре. Навіть не замітив цього. Угу. Так, ага, ключий щит, гоблінський А, сікач. все, ні, назад міняємось. Це середнє. Я не можу носити середнє. Шейді. Так. От павуча арфа, цікаво, що це. Ага, обладунок з павучого шовку. Ну, в принципі, не знаю, комусь може і Це треба. на цьому. А, і зіаніт. На Вогонь зіаніда, якийсь типа, вроді теж якась ультра штука. Ходив в А? табір. В табір. Мгм. А в нас табір прямо тут, так? Нічого собі. Тут розмов, Добро. звісно. Так, ну що, починаємо. Любий приятелько. Ага. А що я нею говорю, не знаю. А ти тільки нею і відправився. А ну, ти зможеш слухати? Нажми Піти? Мгм. Піти, добре. Точно, я ж їх роз'єднав. Табір. Згрупувати. Так, що? Я говорю з... Та? Чекай. Та блін, опять? Добре, ти, все. My good fellow. Quite the cozy setup you have here. I'll just make myself comfortable. Thank you so. Як ти знайшов табір? Мгм. Finding is my job, my friend. If there's anything in the world worth knowing, Угу. I assure you, I do. Угу. Що ти знаєш про міскожерів? Always a pleasure. Мацаки. Як багато він знає. May the darkness protect you. If you're sure. Угу. Мені доводилось битися одним їхнім. Ти знаєш що? Імпляром міскожера. Ага, або захопло побачити таке зблизька. Угу. Що вибирати? Мені доводилось битися одним із них, чи ти знаєш щось про них? І їхні паразити, ти знаєш щось про них? They've Якщо що, погоджуйся на операцію. Їм. Яку операцію? I suppose you want to hear about У chasm. мене не тільки стрівся міскожер, він від моєї руки помер. Міскожер підсадив мені у мозок одного з їхніх пуголовків. My Кажу, вже поглинув. turned me Це 200 реморфоз. years ago. Розкажи мені I більше. became his spawn. Of course, if I said no, all I'm asking is that you keep. What more could I ask? Угу. Now, is that all? Що тебе не було заражено, ага. Він думає, що не заражено.
вже стояв би міськожер. Просто абсурд. Ага. О, звичайно, абсолютно. Глянь, мене переконав. Ага, а він. Він що, може мені зараз операцію провести? Угу. Погоджуюсь. Я хочу позбутися його забудів. Managed it. We'd have a У нас specimen з'явиться of it. екземпляр надзвичайної рідкості. Однак мені треба дослідити усі деталі. Дай мені трохи часу, і я розберусь з цією проблемкою. Ага, йому треба більше часу. Добро. Ти там що з кимось говориш? Я поговорив з цим, зараз з Гейлом буду говорити. Почекай хвилинку. А де наші сундуки? де? Скреді наші. Ти бачиш їх? Ну, судячи з того, що тут є двері. Якісь рюкзаки. Я бачу якийсь просто рюкзак. Ні, не бачу наших рюкзаків, наших скриньок. Мені здається, що Я вони хочу за тими просто вдіти дверима. Цього. Що? Я хочу просто вдіти нашого цього Let's чувака. see Ну давай here. подивимось. А, ну да, тут дідуля ще й з того всього сидить. Ага, з тої сторони дідуля. Добро. Якщо з цієї сторони дідуля, значить з іншої сторони наші сундуки. Надіюсь. Так, а де совеня? Я ще совенятка не бачу. О, так. Ти бачиш совенятку? Ні. Можливо, воно ще не прийшло. Ха! Я собі тут. Хм. Так, я його мальоха приодів. Still alive. So that's progress. Something's on my mind. Ти з песком? Таке чисто погладив його. Так А де м'ячик що? можеш кинути. Де з нього? Хай дивиться, де совенятко. Yes. А, ти вже з кимось говориш? Darling, Yeah. I'm hurt. А, ти переодягнув нашого упиря? А я йому дав ту броньку. Угу. Це чисто під нього. Угу. Давай поговоримо з цим Гейлом. Угу. Давай, тут твоя My condition подружажненька, likes being ignored подружечка. as little as I do. Мій стан не терпить браку уваги, я теж. Була ще один артефакт і вже скоро. Ага. Спеціально для тебе купляв. Диви, яка, типа, цей маленька істеричечка, отака, типу, зразу оце от. Давай істерити. Thank you. Ого. То з ним кожного разу така діч відбувається? Угу. І що? Полегшило? Good gods. It hardly has any effect. Oh, Містер. Mr. Have mercy on us all. Listen, I need to speak to you, to all of you. Вам всім буде Я неправильно конче мовчати і говорити, далі. мені Ого, зараз. щось цікаве. Угу. Ну кажи. I might just be about to remedy that. You have to know who I Маєте was. знати, ким я був, маєте You have знати, to know хто я who I насправді. really am. Ага, ну давай. What I am is a walking shadow of the promise I once held. Колись. I'm what one might call a wizard prodigy. Who from an early age could not only control the weave, but compose it. Much like a musician or a poet. Максимально Such was my skill that it обдарована earned me the дитина. attention of the mother of magic herself.
the Lady of Mysteries, the goddess Mystra. She revealed herself to me and she became my teacher. In time, she became my muse, Мгм. and later even my lover. Сама магія. Мгм. Мгм. Ти ж пекав магію, бля. Та я твою магію мав. Oh, yes. We enjoyed each other's company. Body, mind, and soul. But even so, I desired more. You see, Він no matter хотів how powerful a wizard we не mortals маму can магію, а become, батька магію. we never scratch more than the surface of the weave. Mystra keeps us in check. There are boundaries she doesn't let us cross. Мгм. Yet, every time I was with her, I stood on the precipice, gazing into the wonders that lay beyond. I sought to Коротше. cross her boundaries. Мгм. Мгм. І як саме? I tried to convince her. I pouted. I pleaded. Мгм. Swore my ambition was only to serve her better. Мгм. She only smiled and told me to be contented. But inconceivable as it seems to me now, I shared a bed with a goddess. I Мгм. wasn't satisfied. So I sought to prove myself worthy to her instead. Мгм. Come now to the crux of my folly. Shall I share the story behind it, or would you rather head straight to its sordid finale? Ну розказуй. Very well. Here goes. Once upon a very long time ago, a Żeby mighty mogli- lord lived in a tower. A flying tower, to be precise. I'll save his history for another time, but the gist of it is that he sought to usurp the goddess of magic so that he could become a god himself. He almost managed, but not quite. And his entire empire, Netheril, came crashing down around him as he turned to stone. The magic that was unleashed that day was phenomenal. Roiling like the prime chaos that outdates creation. Even the weave itself could not withstand the onslaught. It fractured, then shattered, and all magic was lost to the mortal realms. Until the day Mystra returned. Мгм. She restored the weave, reuniting all its scattered shards. Or so I thought. Until, in the course of my studies, I learned of a book. A Netherese tome in which a piece of the fractured weave had been sealed beyond her reach. What if, I thought, what if, after all this time, I could return this lost part of herself to the goddess? Якою було відповідне запитання? The answer Гадаю, was to try. The outcome was to fail. вона має I за was що? certain that this deed of raw power, draped in romance, would convince Mystra to take me by the hand and welcome me into her hitherto forbidden domains. Мгм. I was mistaken. А що вона зробила? I obtained the fabled book and took it into my study. As for what happened next, here, place your hand over my heart. Let me show you. Давай, добре, добре, добре. You feel the tadpole quiver as you realize Gale is letting you in. Into the dark. You see Hey. through Gale's eyes, staring down the corridors of a dread memory. Bound and suddenly opened. Inside there are no Only Only a чорно. swirling mass of blackest weave pulses. Its teeth, its І на задньому фоні варварша денсить. as it digs through and becomes part of you. And gods is it ever hungry. Ага. Чому ти досі живий? Ага. Да, чому ти увесь цей... Чому ти досі живий? Thankfully, the moment I absorbed the fragment wasn't Я enough. поглинув про мене не вистачить, щоб вбити мене на It was місці. only the beginning. Мгм. Мгм. This Netherese blight, this orb, for lack of a better word, is balled up inside my chest. And it needs to be fed. As
long as I absorb traces of the weave from potent enough sources, remains quiet. Were it ever to fully destabilize, Мгм. Він ходяча бомба. Мгм. Ну, продовжуй. I will erupt. Я вибухну. The Мгм. exact magnitude of the eruption, but given my studies of Netherese magic, I'd say even a fragment as small as the one I carry, it'd level a city the size of Waterdeep. Запакування, ага. Я Ми нічого не можемо зробити? We might chance upon a king's collection of magical artifacts around Ось the майже corner. десь зараз. We might cross paths with a miracle round the bend. Then Uh-huh. again, we might not. All of this. It must feel like a betrayal. Say the word, and we'll part ways. Та ні, та нормально, братанчик. Допоможемо. І підемо далі, типа. Да? That is a great relief. Oh, a great relief indeed. You Тобою truly я are a теж soul потім that feels жахнусь. my own. Завжди From all мріяв my жахнути new магію. valley paths, I thank you. I thank you all. I understand if you stand against me. I'm humbled if you stand with me. Either way, I will do my best not to let you down. I stand at a precipice, but if you do not give up hope, neither shall I. I'll Давай, fight. може, твою колишню знайдемо якось, чи що? Ну ладно, то потім знайдемо твою колишню. Even I am Вона tired of the всюди. sound of my own voice. Let us venture forth. Знайдемо її. Потім знайдемо. Такі приключення. Так, нормально, нормально. Ну, типу, а що? Ну, а що робити? Ну, таке життя. Так. Бери його, аби ми його потім Його не чи втра... тіні серду назад. Поки ми в цих от. Ну, я не знаю, типу, ну можемо і не серду далі ще брати. В All right. принципі. То що, ми лягаємо спатоньки, так? Так. Добро. Так. А, там захотів говорити цей. А Хто? чого він захотів говорити? Стосульчик. А, ну говори. А він Боже, він набухався. Що стало? Ти п'яний? Я напився. Не алкоголем, звісно. Ведмедем. А я забрав всю його. Що? Він. Що? Щоб. Я надіюся, він не нашого ведмедя вкотрупив. Не знаю. Тож тобі не потрібно схоже небезпечним, як і будь-який вартий перекус. Ага. Це нічого в порівнянні з іншими можливими вечерями, але значно краще за щурів і комах, якими мене годував Казадор. So's any meal Mhm. worth having. Ага. Хіба є різниця? Кров же в усіх однакова? Not at Можливо. all. Це сутність життя, а в деяких істот... Ага. And some creatures have so much more life than others. Угу. Cazador gave me just enough to keep me, well, alive. Нема жодної For lack of a зайвої better word, краплі. Угу. but never more than that. Теоретично він може комашками Still, харчуватись, that добре. was the past. I'll never have to grovel for him again. Боже, яке воно п'яне. Чому ти такий... В смислі, а він що, використовує пуголовка? Не знаю. I don't intend to grovel before anyone. Стану нічим The слугою. Mind Flayers gave us power, but left А us to our не own керуються нам, devices. що вони не хотіли з Whatever нами I зробити, planned for їм us, не it вдалося. failed. А, And точно, я з ним now I говорив know після it того is сну, gift. і він вважає, що нам The потрібно strength to take my own freedom. прийняти допомогу цієї, типа, чувішки, яка нам снилася. Either. Типа, і що ми можемо користуватись їхньою силою, якщо нам так кажуть. Пішли спати? Да. Так, я зараз хочу ще, щоб ми отримали одне досягнення. Яке?
збирав це весь час. Ну, я на секундочку за своїм пиптиком. Та нам хватає. О, курва, треба скоро знову купляти свіжий пиптик. Готовий? Так. Коротше, ми відпочиваємо за допомогою однієї тільки алкашки. Я так розумію, що це має весело сказатися на нас, так? Не знаю. Ну має бути досягнення, мало б бути. О. Ага, Тебе теж наша- свій сон? так. I promised I'd be back. Don't worry. I have Добро. things under control. For now. You haven't been using the parasite's power. You think you don't need it. But things haven't Тебе gone свій as you сон, та? expected. Мгм. You hoped a druid as powerful as Halsin might be able to remove your tadpole. But he couldn't. You're desperate to be rid of it. Understandable. But you're looking for solutions in the wrong places. Скажи, хто ти, напевно. Ну давай ти, хто ти, а я Галсен. Мгм. Yes. Halsin is correct. Your parasite is unusual. It is Ah. wrapped in magic that prevents its removal. Until Вона the source теж of the намагалася tadpole's звільнитись magic is від паразита. destroyed, any attempt to remove it will kill you. You were lucky that Halsin knew this. His instincts are right. The parasites are merely a symptom of a greater sickness in Faerun. Це The лише absolute симптом, names ніфіга are not собі. yet clear to me, but its progress towards domination Абсолют. is clear. These Ah. parasites are more than illicit Ну вона spawn. мені сказала, що типу вона така сама була. For control. І що The поки наш infected паразит hear окутаний the магією, ми його не voice of можемо it витягнути. and believe it to be a god. That Як is мені how the знищити cult of the джерело магії? absolute is spreading. The highest of their rank, the true souls, carry a tadpole just like yours. It is how they receive their orders. It is what makes them obey. When the order to transform is given, it will not be a matter of days. They will be mind flayers in an instant. Were it not for my protection, so would you. I have powers of my own. Unique powers. But know that we are alike. Just like you, I was infected with a mind flayer parasite. Just like you, I seek to be free of it. I've been trying to А, escape якби from не this її evil захист, for a long то ми time. б вже Once, I підкорилися almost абсолют. succeeded. Чому ти Now, мене through захищаєш? you, I've been given a new Ага, chance. спільний ворог, You туди-сюди, can я go поняв. where I cannot, and I can protect you from that Божі, evil. ну ти симпатична, така If нічого. we work together, we may turn this around. Health. They need Я me. так поняв, вона прокачалася до якого там уровня, до 12-го. Ага, The power I у неї є used to другий protect шанс, you, ага. I stole it from Ми someone. все змінимо. They Ага. want it back. Добро. I will hold them off for as long as I can, but sooner or later I will be worn down. Кому потрібно? Що там You must відбувається? discover the source of the magic that controls the parasites before Скажи it мені, де happens. тебе знайти? The cultists are gathering. Я навіть не знаю, що зробити. Що тобі, що там? Use the Та powers сила, your якою я тебе parasite захищаю, gives you to convince в them деяку. you are А, one вона of them. вкрала цю силу. And when you find the source of their magic, destroy it. Довго як я зможу. Зараз пізно виснажусь. Go. Угу. Our freedom depends on it. Знайти джерело магії, що контролює паразитів до того, як це станеться. То Мгм. саме. Use the powers your parasite
parasite gives you to Ага, convince them you скористатися, are one каже, of them. силою паразита. And when you find the source of their magic, Їхній має destroy it. знищити, щоб вони нас прийняли за свого. Go. Our freedom Мгм. depends on it. Наша свобода. Я поняв. Коротше, можна користуватися, типу вона не дасть нам перетворитися на паразита. Ну, я би не робив. О, до дна дала. Мгм. Ну, типа, вона сказала, що вона така сама, і щоб нас прийняли за свого. О, Нам- ти говори з Вола. Та я це все теж чув приблизно Мгм. те саме. Ти говори з Вола. Любий приятель. Ага, він що? Ah, my good fellow. Що, ти можеш The cozy дивитися, setup you have here. слухати? I'll just make Знайшлось myself щось, що буде допомогло? А він бард точно, чи він якийсь, типа, хірург? Що відбувається? Мені страшно. Та чо ти питаєш це, коли My ти вже ліг? research turned up a rather brilliant technique that seems quite actionable. Тупий варвар. It's not too deep. Just behind the orbital socket. I could attempt an extraction. Я можу спробувати витягнути його. Ти впевнений? Та, Ой-ой. Куди він? Може не треба? треба. Не це. І скільки разів ти це вже I робив? assure you, I've dreamt of it 1,000 Уявляв times цю over. процедуру 1000 разів. А може збережися? Та нормально, не це. Було збереження десь там. Давай там. Роби це. Мені не подобається. Роби це. Ні. Ну, я вимагаю свого збереження. Не це. Я не зроблю це. Олег, де моє збереження? Олег, зроби збереження. Навіть як ми вийдемо, я все рівно загрожусь сам і зроблю це з тобою. Роби це. holds one of your eyes open and begins to prod. А може не треба? Боже. Будь мужиком, терпи. Не це терпи. The needle finds the gap between eyeball and socket. Volo frowns and begins to push. Що ти робиш? Олег. Я твій батько. Все нормально. Pushes through your body as the needle snags on your optic nerve. Олег. Have it! The needle seesaws back and forth, plucking the nerve like a harp string. Олег. No bother. There's some obstacle in the way. I shall need a more robust implement. Краще не Олег. рухайся, бо він тобі вирве око. Volo carefully withdraws the needle from your eye. Then, reaching into his bag, Що? produces an ice pick. Олег, блін. Volo slowly brings the Nice ice save. pick closer to Так, your мені eye. здається, фіга, не хірург. Don't move. Та все нормально. Не Це це. щось мені. Вдихни, вдихни, Cold видихни. metal presses against the skin beneath your brow. Ніхто не схвалює. And then, tap, tap, stab. Олег, You блін. feel that? Ah, I think we have the blighter on the run. Олег, що він робить зі мною? Чек? Олег, а що би ти вибрав? I agree. It's a feisty critter. Just a little further. Volo tears the pick from your brain with a violent jerk. Що- Your eye plops down into the mud. Я тебе ненавиджу, Олег. Drat. He pauses, looks down at your eye, and recoils slightly as it sinks into the mud. Зараз будеш мене цей. Він мене вбив? Він вирвав мені око? There appears to be an amount of cosmetic damage. Я його вб'ю зараз. Please
Please, try not to overexert yourself. You're in a rather fragile state at present. I can't help but feel partly responsible. Perhaps there is something more I can do. Тобі кінець. Take this. A far superior relic to that old jelly you were trained to. Try it on for size. It was very nice to have met you. I'm sure you'll sort out your little brain problem one way or another. Far away from here, if you were hurt. Terribly sorry, my friend. Ta. Він що, втік? Поняв? Ні, не поняв, він мені вибрав око. І що він мені дав замість цього? Де воно, точніше? Ти, коротше, маєш тепер протез очний. І в Мгм. тебе от баф. Бачити невидимість. Угу. Постійний. Угу. Вон, почитай. Угу. Добре, добре, добре. Мені так легше стало. Він вибрав мені око. Добренько. Наша варвару Да. очі взагалі, скажи мені. Що? Наша варвару очі. Тікать, правильно, правильно. Добре, добре. Ну що, а тут є інший вихід. Чи ти кудись туди хочеш піти? Сюди. Блять, вирвав мені око. А ми будемо спасати цього чи ні? А отой, бачиш? А, пізно. Угу. Вони там когось потрубили. Добре, а нам же ж теж сюди треба, ні? На цю сторону. Чи ні? Чи ти хочеш в ці великі двері зайти? Кого вони потрапили? А, вони там над мертвим міскожером танцюють. Сміт. І що, йдемо туди? Угу. Ага, ти з говор. Вони його що, воскрешають? Ага. Must be reading it wrong. The hobgoblin turns to you, and the parasite squirms in your skull. You taste the ale on his tongue, and the bile in his soul. The visions cloud your inner eye for a brief moment once again. You see the hobgoblin bowing before the armored elf you'd glimpsed before. The elf speaks of the hunt for a great weapon, and the rewards that will go to whoever finds it. The hobgoblin's eyes gleam hungrily. If it isn't a true soul devil. He doesn't speak his next words, yet they still rattle your skull from within. You ever talk to a dead squid? Now's your chance. Мгм. Такий, і шо? Якось, звичайно, церемонію влаштуватись потрібно. Ну я вже став ззаді цього здоровенного червоного, в разі чого. Так що... Choke on black smoke as the hobgoblin bellows his incantation. I command you, corpse, speak and say sooth.
Lukan ok, al goldek, shulko kai. Ого. The hideous corpse rises, tentacles writhing. The creature from the wreckage. А, це той, якого ми потрубили? Absolute says the dead squiddy had a weapon. I reckon the killer nabbed it and scooted off to that looter camp. We find who killed it, and we find who took that weapon. Ну він зараз знає, що це ми. Your heart seizes. Under questioning, the creature might recognize its killer. Ну, другий варіант. Має. А, бляха, диви, прям в тютельку. Rexlin's mind races, then calms. He will speak as you command. With Rexlin's voice, you ask. Хто тебе, хто така абсолют? Чого хотів убивця? What were you doing in Faerun? Rexlin scowls, shocked by І, his власне, own ми знаємо. words. І на мить ваш And a череп jolt повниться shoots болем. through your skull. The creature speaks in visions. A swarm of Githyanki dragon riders, silver blades held high, control panels melting, flesh pods spilled open. Githamans. They know something. He is suspicious, confused by the question that fell from his lips. You proceed carefully. Ага. Хто вбив тебе? Ну давай, чому і ти гнались за тим кораблем? Не знаю. Або хто вбив тебе. Why were the Gith chasing that ship? You see dark tunnels lit by noxious pools of brine. The darkness spreads through the earth. The sky splits open and nautiloids pour out of a void that consumes the stars. What in the... Suspicion floods Ragzlin's mind. Your brain howls as you force a final query into his throat. Who is... Who? You're no true soul. А, спалив нас. Ой. А. Ну, давай. Yeah. Yeah. You're right. You're a real true soul. I felt it. The corpse collapses, silent once more. Добре, ми не дали йому запитати. No! I'm not done! Ой, такий, ой. Riddles, all of it, and nothing to show for the trouble but rotting squid meat. No answers, no killer, and no damned weapon. That damned Trow was right. Can't let her get all that glory. Seems I ain't done with you. Report to the Drow. Minthara's the name. She's mounting an attack on that blasted grove. Tell her you'll join her. Ага. І що? Praise the Outlaw. А що, будемо його вбивати?